Добрий день, дорогі українці! Гуманітарний фронт продовжує працювати. Україна підраховує матеріальні втрати, завдані армії Російської Федерації, адже кожен знищений театр, музей, школа, філармонія чи бібліотека повинні бути відбудовані у найкоротші терміни коштом Росії. Пошкоджені і руйнувань зазнали культурні об'єкти на території 56 територіальних громад у 13 регіонах України. Найбільших втрат і збитків культурна інфраструктура отримала наразі у Донецькій та Луганській, Сумській та Миколаївській областях. Суттєвих руйнувань зазнали об'єкти культурної спадщини. Окупанти не посоромилися бомбардувати навіть засновану у 15 столітті Святогірську лавру, у якій під час ворожої атаки ховалися монахи та мирні люди, що шукали прихистку. Скласти повний список зруйнованих та пошкоджених об'єктів культурної інфраструктури наразі складно, адже частина територій Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей знаходяться під окупацією армії Російської Федерації, а частина територій Київської, Сумської та Чернігівської областей досі розміновується. За підтримки Офісу Президента та ініціативи Міністерства оборони України започатковано міжнародну культурну мистецьку акцію за участі Національного президентського оркестру та провідних українських виконавців, акторів, співаків та музикантів. Концертні тури пройдуть по всій території України в деокупованих та визволених містах, у регіонах тимчасового переміщення та у місцях перебування евакуйованих громадян України за кордоном. Великий гала-концерт планують провести у серпні на Майдані Незалежності. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб вивести російську культуру з загальносвітового контексту. Так, 30 квітня відбувся перший виступ Людмили Монастирської на сцені Метрополітен Опера в Нью-Йорку з партією Турандот в одноіменній опері Джакомо Пучіні. Українська оперна співачка замінила росіянку Анну Нетребко, з якою в лютому театр розірвав контракт через її підтримку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Продовжується міжнародна ізоляція Росії і у спорті. Міжнародна федерація хокею позбавила країну-терориста права проводити чемпіонат світу з хокею 2023 року серед чоловіків в елітному дивізіоні. Це вже другий чемпіонат світу з хокею, право на проведення якого втратила Росія. УЄФА заборонила клубам з Росії виступати на Єврокубках до кінця сезону 2023 року. Російська чоловіча збірна не лише пропустить Лігу націй, але й не зможе взяти участь у відбірному турнірі до Чемпіонату Європи 2024 року, який стартує вже в березні 2023 року. До того ж, УЄФА відхилила заявку Росії на проведення Чемпіонату Європи 2028 або 2032 років. Канадська ж хокейна ліга оголосила, що російські та білоруські гравці не будуть допущені до участі в імпорт-драфті 2022 року. Ця процедура передбачає, що хокейні клуби, що виступають у лізі, можуть обирати гравців на наступний сезон з інших країн, крім Канади та Сполучених Штатів Америки. Українські атлети тішать здобутками на 14-х літніх Дефлімпійських іграх. За 3 дні у Бразилії спортсмени додали у скарбничку України 25 медалей, 12 золотих, 3 срібних та 10 бронзових. Першу золоту нагороду для країни здобула Єлизавета Топченюк у дебютному виді спорту велосипедному спортшосе на дистанції спринт 1000 метрів. У 2014 році Єлизавета з родиною переїхала з Криму до Чернівців після анексії півострову Росією. Україну на Дефлімпіаді представляють 170 спортсменів у 16 видах спорту. Наймолодша – 15-річна бадмінтоністка Софія Чорноморова з Миколаєва. Найстарший – харків'янин, 44-річний Олександр Санькін. Він вже вп'яте представляє Україну у спортивному орієнтуванні. У чемпіонаті Європи з дзюдо золото в ваговій категорії до 66 кілограмів виборов Богдан Ядов. Бойові дії суттєво ускладнили діяльність майже всіх установ, організацій, підприємств Національної академії наук України. Окремі з них опинилися на територіях, захоплених російськими загарбниками. Зокрема, Луганський природний заповідник, Чорноморський біосферний заповідник та Херсонська гідробіологічна станція. Зазнали суттєвих пошкоджень інститути у Києві, Харкові, Миколаєві та Сумах. Російські окупанти завдали серйозне руйнування лабораторіям на базі Інституту проблем безпеки атомних електростанцій, який знаходиться у Чорнобилі. Але попри все, академія працює. В пріоритеті дослідження пов'язані з зміцненням обороноздатності і безпеки держави. І вже є суттєві результати. Так, створено перші вітчизняні зразки прозорої броні, які відповідають стандартам НАТО, радіолокаційну станцію X-діапазону та систему виявлення безпілотних літальних апаратів, маскувальне композиційне покриття, нові елементи радіо та оптоелектроніки для вітчизняної зброї. Чимало розробок
спрямовано на підвищення тактико-технічних характеристик зброї, боєприпасів, ракетних систем, збільшення рівня балістичного захисту, живучості елементів конструкції техніки. Для військової медицини створено, зокрема, біоматеріали для відновлення кісткової тканини, сучасну технологію кріоконсервування клітин крові, різноманітні гомостатичні засоби та спеціальні пов'язки для лікування складних опіків і ран. Окрім того, Інститут електрозварювання імені Патона передав військовим медикам апарати для зварювання живих тканин «Патон-Мед» та інструменти для операції. Інститут відновлюваної енергетики передав нашим військовослужбовцям автономну переносну сонячну електростанцію, систему автономного живлення для використання в місцях бойових дій. Національна академія наук України припинила будь-яке співробітництво з російськими науковими організаціями і російськими вченими і тими міжнародними науковими організаціями, які фактично знаходяться під контролем Росії, а також припинила дії угод про наукове співробітництво між Національною академією наук України і Академією наук Республіки Білорусь. Члени Національної академії наук України вийшли зі складу іноземних членів Російської академії наук. Іноземні члени Національної академії наук України, які підтримали злочинні дії керівництва Російської Федерації, будуть виключені зі складу Української академії наук. Також діячі російської науки, культури, російські державні та громадські діячі, які підтримали збройну агресію Російської Федерації проти України, були позбавлені почесних звань і нагород Національної академії наук України. Мала академія наук України запровадила лекції майбутнього, платформу для діалогу між українською молоддю та нобелівськими лауреатами, науковцями з усього світу. В квітні 2022 року слухачі мали можливість поспілкуватися з двома лауреатами Нобелівської премії у галузі фізики та хімії. Минулого тижня зі станції «Академік Вернадський» повернулася 26-та українська антарктична експедиція. Попри війну, 27-ма експедиція змінила попередню за графіку. Наша єдина полярна станція продовжує виконувати весь обсяг неперервних вимірювань та досліджень, які тривають вже декілька десятиріч, і припинення яких завдало б суттєвих втрат світовій науці. На полярну вахту заступили 14 учасників 27-ї експедиції, з них 9 науковців та 5 працівників життєзабезпечення станції. Вперше в експедиції одразу троє жінок. Доставив нову експедицію та забрав попередню український криголам – науково-дослідне судно «Ноосфера», придбане минулого року за ініціативи президента України Володимира Зеленського у Великої Британії. На зворотному шляху «Ноосфера» перезмінила також учасників польської антарктичної експедиції зі станції «Арстовський». У наших польських колег було попередньо зафрахтовано російське судно, але вони від нього відмовилися. У першому ж рейсі «Ноосфера» показала, що здатна гідно замінити росіян. Національний антарктичний науковий центр та українські полярники на Вернадському ведуть інформаційну кампанію за виключення Росії із всіх міжнародних наукових організацій з антарктичних досліджень. Ще доступнішою стає освіта. Інститут модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України виклав у вільний доступ 1288 онлайн-підручників і посібників для школярів та вчителів. Завдяки QR-коду вчителі та учні можуть за лічені секунди знайти необхідні підручники в електронній бібліотеці, що значно спростить процес онлайн-навчання. Дякую за увагу. Слава Україні!